Судномоделювання – це не лише хобі, але й науково-технічний вид спорту, який поєднує в собі знання з фізики, математики, інженерії та мистецтва. Цьогорічний всеукраїнський відкритий чемпіонат судномодельного спорту вже традиційно проходив на Смілянській набережній та зібрав ентузіастів цієї унікальної справи з усіх куточків України. У змаганнях взяли участь вихованці позашкільних закладів Києва, Дніпра, Черкас, Полтави. Також були представники Сумської області. Друзі, дуже приємно, дійсно, що в такий тяжкий час ви знайшли в собі сили, можливості прибути в наше місто і провести змагання, які на сьогоднішній день, я рахую, є важливим таким потенціалом. Ми всі бачимо, як технології змінюються, і змінюються технології на війні. І ваші знання, вони в частності теж цьому сприяють. Тому я рахую, що такий вид, як судомодельний спорт, авіамодельний, він зараз дуже важливий для нашої країни, для наших сил оборони, і ваші знання також важливі. Тому я хочу вам побажати успіхів, розвитку в своєму направленні, щоб ви розвивалися, досягали тих вершин, про які ви мрієте. Серед учасників були як юні модалісти, так і досвідчені майстри. Деякі з них займаються судномоделюванням десятки років і мають власні майстерні. Це, мабуть, якесь таке дивне хлопчацьке захоплення технікою з дитинства, знаєте, і воно переросло у заняття в гуртки, в гуртку. Але займався в різних гуртках. Літачки починав будувати, сам вдома, коли щось робив, потім в гурток авіамоделювання потрапив. А потім так сталося, що, як то кажуть, якось такою волею потрапив в один дуже чудовий гурток. Мене заманили, і там я залишився на дуже довго. Учасники змагань представили найпростіші саморобні та радіокеровані спортивні моделі човнів. Особливу увагу привернули моделі, що використовували новітні технології, такі як дистанційне управління та інноваційні матеріали. Це модель класу Eco Mini Expert. Це одна з найменших моделей в наших класах. Електрична модель, яка з електричним двигуном, повністю погруженим грибним гвинтом, яка їде по трикутнику. Гонка триває 6 хвилин. Сьогодні буде приймати участь. Так, в деяких класах. Ця моделька корпус зроблена там з вуглецевого волокна, карбону, модного, карбон, кевларчик, верхня частина зі склотканини, робилося вручну, самостійно корпус, скажімо так, вся механіка, залізо, там втулочки, гвинти, рулі, це робиться так само все, вручну вклеюється на смолі, а моторчики, акумуляторчики і електроніка, вся це покупна, грубо кажучи, стандартна, умовно стандартна, в доступі, в широкому доступі. Модель має, вона ж не просто пливе, вона летить. Наші моделі, вони спортивні, вони швидкісні радіокеровані, так, для розуміння, можливо, глядачі. Ось такі модельки, вони їдуть там зі швидкістю 43-45 км за годину. Циферка невелика, але на воді це так для розуміння в районі 14-15 метрів в секунду. Враховуючи те, що в нас дистанція – це трикутник. Трикутник зі сторонами 30-30 метрів, рівносторонній трикутник. Тому ми пряму пролітаємо, грубо кажучи, до 2 секунд, різкий поворот на 120 градусів і ще 2 секунди. І так ми їдемо 6 хвилин. Смілянська набережна розташована на мальовничих берегах річки, стала ідеальним місцем для проведення цього заходу. Широкі простори та спокійна вода забезпечили чудові умови для демонстрації моделей «Студен» у дії. Зручна інфраструктура набережної дозволила комфортно розмістити всіх учасників та глядачів. Змагання тривали 3 дні з 21 по 23 червня, протягом яких учасники демонстрували свої моделі у різних дисциплінах, включаючи швидкісні гонки та маневрування на Смілянському водному плесі. Організатори планують продовжувати традицію проведення змагань на Смілянській набережній і надалі.